Ця влада вже рік. Я хотів би теж додати, всі що говорили може, про те, що, що попередня влада там пригадуйте, говорили там 50 мільярдів Януковича сім'ї, там і багато інших. Покажіть мені за цей рік, ну хоча б одну справу, яку доведено до суду, яка би стосувалася повернення цих грошей. Журналісти зараз говорять, що пройшов рік, і вже треба ставити проблему іншим, в інший спосіб. Що треба зараз шукати не тільки як повернути гроші вже Януковича, а шукати вже як повертати гроші сім'ї Яценюка. Люди понесли кару за ті злочини, які вони зробили, і щоб відновлена була справедливість народу та держави. Ви менше говоріть. Ви покажіть ці реальні кримінальні справи не тільки по колишньому уряду, по сьогоднішньому, по першому уряду. До речі, сьогодні говорили про наших воїнів, які сьогодні служать в Збройних силах. Я сам особисто, публічно звернувся. Мені дали волонтери документи, які підтверджують, що минулого року, уявіть собі, з 300 мільйонів гривень, які виділено було на харчування військовослужбовців Збройних сил, мають ознаки вкрадених 114 мільйонів. Як це так? Ви говорите, війна, війна. І красти гроші у військових Збройних сил України. Чому? Пане Папів, ми знову вертаємося до того, що ми... Два місяці вже. Два місяці, як я зробив в Верховній Раді заяву. Ви тільки в публічній площині розказуєте, що хтось тут щось вкрав. Ви за собою послідкуйте, будь ласка.